Вітаю на телеканалі «Сфера», випуск новин. У студії працює Ірина Панасюк. На трасі Київ-Чоп поблизу Рівного перекинута вантажівка спричинила кількагодинний затор. Водій Рено, мешканець Чернігівської області, врізався в ЗІЛ, в результаті чого перекинувся. Як виявилось, чоловік сів за кермо добряче на підпитку. Результат драгера показав 2,64 проміли. На щастя, ця дорожньо-транспортна пригода обійшлась без жертв та потерпілих. Проте рятувальникам довелося добряче попрацювати, аби якнайшвидше прибрати вантажівку з дороги. На місце пригоди негайно було направлено важку інженерну та пожежно-рятувальну техніку головного управління ДСНС області. За допомогою автокрана та тягача аварійно-рятувальної частини Держслужби з надзвичайних ситуацій рятувальники спочатку підняли кабіну вантажівки, потім сам причіп, а вже згодом і автомобіль МАН. Через те, що вантажівка перекинувалася, трапився витік паливомастильних матеріалів, тому вогнеборцям довелося їх змивати. Також співробітники ДСНС зняли клеми з акумуляторів даного автомобіля, щоб запобігти поширенню можливого вибуху. Внаслідок даної події жертв постраждалих немає. Загалом для надання допомоги було залучено 6 одиниць спецтехніки ДСНС, а також 22 чоловіка особового складу рятувальників. Крав консервацію, чай, каву та алкоголь. Рівняни, що мешкають у багатоповерхівці на вулиці Князя Романа, помітили, що з їх підвалів зникли особисті речі. Про це вони повідомили своєму дільничому офіцеру Дмитру Березовському. В той час поліцейський якраз робив обхід території, тому відразу і знайшов чолов'ягу, який тільки декілька місяців тому звільнився з в'язниці і, вочевидь, взявся за старе. Далі пряма мова. Про зникнення майна мешканці будинку повідомили свого дільничного, який якраз обходив територію обслуговування. Поліцейський виявив пошкодження цегляних стін у двох підвалах. В одному потерпіли вказали на зникнення консервації та алкоголю на суму майже 1000 гривень, а в іншому – упаковок з кавою та чаєм на понад 5000 гривень. Пробівши поквартирний обхід, дільничний офіцер з'ясував, що у будинку тимчасово проживає разом із бабусею раніше судимий чоловік. Під час спілкування з 28-річним рівнянином стало зрозуміло про його причетність до злочинів. За фактом крадіжки, поєднаної з проникненням у приміщення, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Зловмисник 2 місяці тому звільнився із місць позбавлення волі, де відбував покарання за майнові злочини. Тепер за скоєне йому загрожує черговий срок до 5 років за ґратами. На Березнівщині від погодних умов річка Видрівка зникає. Ще кілька років тому тут почали з'являтися ставки, які зберігали воду. Також будували дамби по всій річці, аби акумулювати воду та при необхідності її випускати на рівнях, щоб не засохла повністю. Проте з'явився тут іще один ставок. Саме його поява заважає збереженню річки. Деталі дивіться з наступного сюжету. Це річка Видринка, що на Березнівщині. Вона зміліла та всихає. Аби вода з цієї місцини не пішла зовсім, тут почали облаштовувати ставки та дамби, аби акумулювати воду, розповідає керівник мисливського господарства Весхантер, на території якого і знаходяться водойми. Закони України являються для мене догмою. Сам по собі я нічого не можу робити. Полювати в невстановлений сезон, полювати, порушуючи правила України, робити ті чи інші хазяйственні дії, не погодивши з представниками власті або з Держлісгоспом і певними компетентними структурами. Проте є тут іще одна водойма, щодо законності появи якої чоловік має сумніви. Поворачувати річки, викапувати ставки, не отримавши певного дозвілу, не можна. Ні мені, ні кому-либо. Директор мисливського господарства каже, подібні рішення мають приймати фахівці, які представляють відповідні інспекції і видають дозволи. Оба ставка розташовані на території мисливського господарства, в якому я директор. Яке відношення ці люди мають до цих ставків, мені не зрозуміло. Рішенням обласної ради ця територія видана в користування мисливському господарству Весхан. Подивіться на цю територію з космосу. Є річка Видрівка і нема тої ями, яку викопали непонятно для чого. І я не скриваю, я спустив її.
повідомивши перед цим державний лісгосп, повідомивши екологічну службу. За словами Ігоря Запорошенка, для нього важливим є саме збереження природи території господарства, за яке він несе відповідальність. Місцевий лісничий нам розповів, ставки, що з'явились вздовж річки, знаходяться на землях запасу сільської ради. Виходить, що цей ставок перекрив оцей, що був збудований цього року, він перекрив саму цю річечку. Це не для неї, це на самій протоці річечки. Аби зберегти річку, потрібно налагодити постачання води по всій річці, каже лісничий. Зробити регульовану подачу води, щоб каскади ставків, що зверху проходила регуляція, можна було спускати, піднімати воду, щоб русло річки, яка протікає через лісництво, була наповнена водою. Чемпіонка Європи з легкої атлетики Наталія Прищепа зустрілася із студентами МГУ та розповіла майбутнім журналістам про свої спортивні будні, плани на майбутнє та про життя поза спортом. Ще більше цікавого про зіркову землячку розповість наш Павло Невесенко. Вона не обмежує себе у харчуванні, їсть усе, що їй хочеться. Саме з цього розпочала свою зустріч із студентами Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука, чемпіонка Європи з легкої атлетики Наталія Прищепа. Нещодавно вона стала найкращою на континенті у бігу на 800 метрів. До речі, цей титул Наталія здобула уже вдруге у своїй кар'єрі. Настільки забіг, як я контролювала там, я настільки ще не контролювала жоден з своїх забігів. Тобто я чітко знала, що коли мені на якому метрі робить, на якому віражі виходить, переходить і так далі. Позитивний результат на міжнародних стартах – це лише вершина айсбергу, зізнається спортсменка. Для цього потрібно пройти нелегкий шлях підготовки та виснажливих тренувань. Але емоції, які переживаєш після перемоги, того варті, згадує про чемпіонат Європи у Берліні Наталія Прищепа. Навіть в Берліні піднімалося 2 українських прапори. Це було просто мега круто. Це переповнює просто неймовірна гордість насамперед не за себе, а навіть за свою країну. Розповіла спортсменка і про налаштування спортсменів уже перед самим забігом на дистанції. Каже, у кожного воно різне. Наприклад, для самої Наталії перед важливими змаганнями часто важко стримувати емоції. У мене не виходить, у мене перед стартом це кулрум, це просто катастрофа. Я можу сидіти плакати в кулрумі, мені можуть шиповки зав'язувати волонтери, то що в мене руки трясуться, я не можу шнурки в руки взяти. Як коли? То є такий, що мандраж, як спортсмен. Так, там буває не просто мандраж, там часом істерики просто починаються. Уже не перший рік з Наталією працює тренер Андрій Попеляєв. Зазначає, аби досягти вершин у спорті, потрібно 2 складові. Талант, помножений на працелюбність спортсмена. Наполеглива праця є той шлях, який веде до золотої медалі чи до яких досягнень інших, до рекордів. Зараз Наталія Прищепа навчається в МГУ. Декан її факультету Лідія Завадська каже, університет створює усі умови для спортсменів. Часто їм ідуть навіть на поступки, адже розуміють, що здобувати перемоги на міжнародній арені – справа не з легких. Ми не прив'язуємо їх до термінів сесії. Вони це можуть робити індивідуально. І ми можемо надавати і в телефонному режимі, і по скайпу різні консультації. Ми гордимося тими студентами, які успішно виступають. І є гордістю не тільки нашого міста і області, але й всієї країни. А так як от Наталія, то ще вона гордість Європи, бо увійшла у збірну Європи всього серед 3 українок. Як і кожна дівчина, Наталія Прищепа мріє створити сім'ю. В майбутньому дівчина не хоче бути тренером, лише може з кимось попрацювати індивідуально. Що ж до спортивних планів, то легкоатлетка хоче здобути уже 3-ю перемогу на майбутньому чемпіонаті Європи у Катарі, аби стати першою спортсменкою в історії, якій ця вершина підкорилася стільки разів. Павло Невесенко, Віталій Лазарчук, випуск новин. Про них кажуть, що вони лікують дитячі душі та змушують забути про страшні недуги. Лікарняний клоун – це не просто професія, а покликання серця. Проте в Україні лікарняна клоунада не надто поширена, як в країнах Європи, але все ж є такі люди, які заради усмішки малечі готові змінити своє життя. То які ж вони, лікарняні клоуни? Дивіться далі у сюжеті.
Вони веселі, непосидючі та трішки не такі, як усі клоуни. Їхнє покликання – приносити радість хлопчакам та дівчаткам, які перебувають на лікарняних ліжках, у дитбудинках та інтернатах. Ми не такі волонтери, як інші, які там привозять і так просто все можуть щось дати. Ми чуть-чуть зовсім іншу сферу, ми маємо більш соціальне завдання – допомогти дітям в лікарні, прийняти лікарню не як загрозу, а як місце, де їх лікують, і там не все страшно. В країнах Європи лікарняний клоун – звична справа, адже це люди, які завдяки сміхотерапії допомагають тяжкохворим діткам забути про їхні недуги. Та в Україні це не надто поширена практика. Як розповідає Артем Алексєєв, історія рівненських лікарняних клоунів розпочалася 7 років тому із допису у Фейсбуці. Із елементарного посту у Фейсбуці майже 7 років назад у нас розпочалася лікарняна клоун. А це клоун Булька у звичайному житті Юлія Куцюк. Вона як ніхто знає, як це, коли довкола тебе лікарняні стіни. 8 років тому дівчина боролася за життя. У неї діагностували рак. І тоді вона вперше зустрілася з ними, лікарняними клоунами. Коли я лікувалася в онкогематологічному відділенні, були теж лікарняні клоуни, які приходили до нас, розвіювали наш час від таких, можна сказати, сірих буднів, дарували нам посмішку, радість. Можливо, через це я знаю, як це, коли до тебе в лікарню приходять лікарняні клоуни, як це, коли вони з тобою проводять час, коли вони тебе розважають, і ти відключаєшся від того, що ти знаходишся в лікуванні, в лікарні, і ти просто звичайна дитина. А от Юрій Яцюк, він же клоун Пончик, розповідає, що кожен виступ – це окрема історія, яка пробирає до самісінької душі та пригадує одну з них. Був у мене хлопчина в палаті, я з ним грався, все як має бути, і мама в цей момент почала плакати. Я не знаю, чого мама плаче, це ж вона може плакати від чого-небудь. Хлопчина лежав, я зробив кіточку, він подарував мамі, була там ціла сценка. Потім, як вияснилося, що хлопчину перевели в травматологію з іншої лікарні. Як мама вже потім сказала, що хлопчина перший раз за півроку засміявся. Лікарняний клоун – це той, хто лікує дитячі душі. Голова благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева каже, малеча з нетерпінням чекає на них, адже коли не можна покидати лікарняні стіни, то це наче соломинка, яка з'єднує їх із зовнішнім світом та відволікає від недуги. Діти завжди чекають лікарняних клоунів. Тобто для них лікарняний клоун – це просто море емоцій. Це люди, які приходять в лікарню, які дозволяють забути про те, що дитина знаходиться в стінах лікарні. Тобто в них звичайний тапочок може бути телефоном, капельниця, якоюсь кастрюлею для прийому їжі. Тобто, вони абсолютно перевертають лікарняний світ і дарують дітям незабутні емоції. Братство лікарняних клоунів «Червоні носи» працюють на волонтерських засадах і постійно потребують людей. Тому й організовують щорічні 3-денні навчання лікарняної клоунади, бо ж це не просто хобі, а професія, яку треба опанувати. Це і драматургія, і пантоміма, і естрада, і навіть психологія. 14, 15, 16 вересня – це буде новий набір на школу лікарняних клоунів. Це буде в клубі сімейного відпочинку «Сімейка». В п'ятницю ми будемо працювати з 5 до 8, і субота-неділя – з 10 до 7. В неділю в нас також буде плануватися вихід, де учні будуть мати змогу подивитися, як воно в наявності працює. Робити добрі справи ніколи не пізно. Тож, якщо ви хочете долучитися до благодійності, приходьте вже у цю п'ятницю до клубу родинного відпочинку «Сімейка» у школу лікарняної клоунади. Навчання безкоштовне і розпочнеться о 17-й годині. Ярослава Княжинська, Дмитро Грабовський, Віталій Лазарчук. Випуск новин. Що ж, це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе!